Так, ну а зараз перейдемо до наступної новини, яка вразила користувачів соцмереж, друзі. Тому що там, під заголовком «Спритність рук» і ніякого шахрайства, з'явилася така новина, що пенсіонерка зв'язала своїх сусідів у повний зріст. Цей заголовок дуже збентежив Романа Гаха. Він вчора півдня працював над цією інформацією, що виявилося в результаті. Виявилося, що це ніякі не кримінальні новини, а насправді все буквально. Вона взяла і зв'язала в повний ріст своїх сусідів, тому що це жінка, яка вміє в'язати, мені здається, ну на максимальному рівні. І обличчя, рівні, і руки, це не можливо. Манекен, це все зараз, суцільно, так? Ну, не все суцільно, тобто загальна оболонка, вона зв'язана всередині, металевий каркас, ну, як металевий спрутиків, так, зроблений каркас, але подивіться, наскільки все зв'язано. Це вам не светрик, не шкарпетки зв'язати, не шарф, а реальну людину в повний зріст. Це фінська художниця, якраз їй підкорила світ соцмереж, тільки своєму надвмінню в'язати. В неї, мабуть, вистачає вільного часу, або це, можливо, її професія. Хто його знає? Чесно, вчора перечитав, намагався знайти чимало інших джерел, так, щоб дізнатися, скільки часу вона на себе витрачає. Але, на жаль, фінської мови я не знаю, а довіряти Google-перекладачу якось не дуже, тому що там якось не складно все це писало. Але точно, що я знаю, що цю креативну жінку звати Ліїса Хієтанен, вона, зрозуміло, що з Фінляндії, і вона робить точні копії своїх односельчан, що проживають з нею в селі Хямеянкюро. Ось так. Вона зрозуміло, що знайшла знімки так своїх сусідів, тому що просто так наглядно побачиш, що ти це все не зафіксуєш. Тобто в соцмережах вона знайшла знімки своїх сусідів. Ось ми бачимо навіть який з неї рок-бой живе поблизу. І в нас цих фотографій якраз і намагалася відтворити все в реальність. Як кажуть, що скоро в неї має відкритися навіть музей. Тобто вона не для продажу це все робить, а буде музей, в якому можуть усі побачити охочі ось ці експонати Ліїси Хієтанен. Ось так. До речі, дивовижна штука, зрозуміло, що не кожному це все підлано. Ось, до речі, так, це ще одна фотографія, що не лише людей. Дивіться, все зв'язано. Все зв'язано на цьому столі, який ви бачите. Бутерброд, якась каша, так? Стакан, це просто круто. Наскільки має бути вібнена фантазія, ось ця мілка моторка. Мені здається, що вона могла б непогано заробити на цьому. От. І на ось таких скульптурах, в принципі, великий зріз. Це класна бізнес-ідея. Так, ось вам і лайфхак, так, і бізнес якийсь, який можна відкрити, чому б і ні. От якраз про мілку моторку ми заговорили, я вчора тобі казав, так, що я захоплююсь такими різьми, тому що кожному своє в цьому житті. От я не посидючий, тому дійсно для мене якась така ось мілка робота, я не можу. Тобто мене починає тіпати, тому що я рухлива людина. А комусь навпаки, ось такі точні штучки, наскільки дуже. Це так, кропітлива робота, це все зв'язати. Ложку, подивіться, просто шок. Я пішов далі і подумав, а куди ще люди можуть зайти в такій штуці, як в'язання? Так ось, виявляється, набагато масштабніше. Не лише люди. Ці люди, до речі, можуть жити, вони з великий зріст, в майбутньому, можливо, зв'яжуть і ціле величезне місто. Поки що є мініатюрне місто, виявляється. І воно називається Мершем. І воно маленька копія справжнього міста в Англії. Тому що саме там проживають усіх чотири панянки з клубу в'язання. Все зрозуміло, все буквально. Але саме цікаво, зараз на наступній фотографії нам Костя покаже реальні краєвиди цього міста. Mm-hmm. І ось next photo, якраз те, що вони відтворюють. Тобто з реальних будівель вони все в'яжуть. Ось так. Ось щойно попередня фотографія відтворилася у зв'язані такі макети. Так. Прикольно. Я думаю, що застосування може бути досить різноманітне, від якихось іграшкових напрямків до серйозних навіть. Всі ми талановиті, отож, як ми бачимо, головне вірити в себе і виходити за рамки якоїсь нашої буденності. Це нам допомагало в соцмережах, якщо використовувати правильно, не заздрити комусь і не вірити в те, що ой, там яке пафосне життя у когось там чогось. Ми пояснили, що багато хто дурить нас, це всіх. Саме головне, я кажу, виходити за рамки і просто кожного у нас є талант.
і на цьому таланті, що правильно можна збудувати свою кар'єру. Можливо, чому б ні? Ну, жінки з клубу в'язання прославились на весь світ. Вони в'яжуть міста. Я впевнений, що якщо це все виставити на лот, ну багато хто навіть може якісь персональні замовлення робити. Хто його знає? А ось вони усміхнені, щасливі, задоволені. Антистрес, який уявляєш, ну якщо це виходить робити, звичайно. Бабусі з Криму, моїй улюбленій бабусі огняної бабушки, привіт. Вона якраз зараз приїхала до нас сюди, у Вінницю. Крим наш, це чудово. Так, ну, бабуся ФСБ там нас не дивиться. Все нормально, вона за це переживає, чесно. Не турбуйтеся, все нормально, познайомитися з нашим містом. Я думаю, що ваш внук зробить гарну екскурсію. Так, так, все буде чудово. І звержіть йому сірий шар, бо він на днях про це говорив. Так, там все в процесі. А, ну, супер, бачиш, пощастило з бабусею. Так, тепер мені залишилось купити сіре пальто якесь. А кажуть, що дівчата нелогічні. Спочатку пальто потрібно придбати, потім шар. Логіка логікою, а стиль – це стиль. Це все індивідуально.